кожним роком їх усе менше, але допомоги та уваги потребує кожен. Лікарня імені Мечникова 8 травня запросила на медичний огляд ветеранів та дітей війни. За робочий день встигнули оглянути півсотні ветеранів із Дніпра, Павлограду, Першотравенська та інших населених пунктів регіону. Усі почесні гості мали можливість проконсультуватися із окулістами, кардіологами, ендокринологами та іншими спеціалістами. Наймолодшим із пацієнтів уже під 90 років. Аби зробити їхнє життя більш якісним, каже головний лікар, команда лікарні і працює у свята. Сьогодні посмотрим, хто є у нас, ми посмотримо їх всі, тому що у нас там більша частина їх лежить уже. Ми їх положили там, дообслідуємо, тому що більша частина з них, реальних же ж учасників війни практично, к сожалению, не осталось. Ну, частина з них – це нещасні люди, які, так сказати, мають таке поняття, як діти війни. А нашим ветеранам головне, щоб вони не боліли, тому що лечитися зараз крайне сложно. Зараз от кардіологу, потому что стенокардия, это самое, вот она. Потом к урологу. Ну и сейчас уже сфотографировали это самое, а потом еще надо в эту, еще УЗИ сделать. Все очень даже быстро, очень обслуживание прекрасное было. Можно, предлагали лечь в больницу, но я нет. Во все дни двери больницы Мечникова для наших ветеранов, для наших героев будут всегда открыты. Мы, коллектив больницы Мечникова, сделаем все возможное, чтобы продлить им жизнь.